Російські військові використовують територію третіх країн, щоб уникнути української протиповітряної оборони. Такі дії росіяни періодично здійснюють під час ракетних обстрілів і ударів повітряними дронами Камікадзе по Україні. Іноді для цього навіть використовують повітряний простір країни НАТО. Такі висновки можна зробити з ряду інцидентів, які сталися під час російських ударів. Перший такий офіційно зафіксований випадок стався 10 лютого поточного року. Тоді під час ракетного обстрілу України російські крилаті ракети перетнули повітряний простір країни НАТО. У Молдові наголосили, що ці об'єкти створювали небезпеку для інфраструктури країни, а також для цивільних літаків, які пролітали повітряним простором країни. Відомо, що 31 жовтня 2022 року, під час чергового обстрілу України, вранці на півночі Молдови, у населеному пункті Наславча, впала російська крилата ракета. Її збила українська протиповітряна оборона.